На Тернопільщині триває жнивна кампанія. На полях підприємства «Агропродсервіс Вест» вже зібрали озимий ячмінь та продовжують обмолот озимого ріпаку. Погодні умови в нас цього року десь не дуже балували. В травні ми мали дефіцит опадів. У нас в травні випало всього-навсього 12 мм опадів. Це такий основний місяць, який там найбільша необхідність в опадах. Але компенсували цей дефіцит практично ранні червневі дощі. В червні ми отримали біля 100 мм опадів. Ну, липень нас трошки заливає. Ми бачимо зараз біля площі озимого ріпаку, і десь тут за один день ми отримали буквально десь неділі дві тому порядка 47 мм опадів за один раз. Воно супроводжувалося великим таким буревієм, сильним вітром, і фактично посіви зараз воно приложили, дуже складно збирати, і, ну, навіть стараємося, але ну, без втрат не виходить. Якась частка, якусь десь до 10% урожаю ми залишаємо на полі. Аграрії зазначають, цьогоріч урожайність ріпаку на досить хорошому рівні. Є надія на 24-й рік. Зараз ціни на ринку зерна радують. Я думаю, що вони компенсують те, що ми втратили. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.